Русь розорена ордою зі сходу. На заході країни догорає вогник королівства Руси, а на півночі постала нова сила – Велике князівство Литовське і Руське. Обівнавши під собою Новогородок, Полоцьк, Віцебськ, Вовковиськ, Слонів, а також землі племен жамойців, яцвягів та літовців. Вирушив Гедемін з військом своєму похід на Малу Русь, розбив війська ординців та їх ставленників, вигнав татар з землі Руської і через день рушив на Київ. Покинув киян князь Станіслав, втік до Рязані, відчинив Київ ворота свої князю Литовському, поновив Гедемін правління Руське під началом обраних від народу осіб і поставив князювати Міндовга Гольшанського. Став Ольгемонт, син Міндовга Гольшанського, правителем землі Київської після смерті батька свого. Не змогли литовці довго тримати місто. Шептали злі язики, що ординці повернуться. Повернулася орда та вибила литвинів з міста і посадила туди Федора Івановича. Отруїли бояри короля Руського Юрія II. Залишився трон без монарха. Того ж року запросили вони Любарта Гедеміновича правити ним. Та не сподобалось це королю польському Казимиру III. Увірвався він до Львова та забрав регалії руські. Пав князь наш великий у битві з тевтонцями на річці Німан. Стали сини його володіти землею Литовською Руською. Манівід Кернав та Слонім, Караят Часку Панямоння з Новогородка, Ольгерд Крева і землі па Березіна, Кейстут Трокі, Городецької і Берестейської землі, на ремонт Пінської землю Явну Твільня. Рушив удруге Казимир III на землю Руську. Заключив Любарт тоді союз татарами і зустрів війська польські на річці Вісла. Не дали поляки тоді русинам через річку перейти, і відійшли вони до Люблина та пограбували його околиці. Не зміг Казимир Русь проковтнути, виставили князі руські й литовські. Заключили мир, визнав Казимир владу Гедеміновичів над Галичиною. Затаївся у кутку та чекав часу, щоб знову напасти. За змовою Ольгерда та Кейстута усунена було Явнута. Став Ольгард великим князем. Кейстут же владарював у західній частині князівства і вів боротьбу з орденом Тевтонським. Пішов Казимир знову на землю Руську, зайняв Галичину та дійшов до Луцька, і там зупинився. Дочекався, коли литовці битву з орденом програли та удар свій наніс. Зібралися князі литовські та вибили поляків з Волині, а після того рушили у Галичину. Уступили полякам Галичину литовці. Було підписано мир. Доєдналися до литовсько-руської родини князівства Чернігівське та Брянське. Тікала орда з землі Сіверської, а з нею Василь Іванович. Став тоді князь Дмитро Ольгардович князем Сіверським. Рушили року 1362-го князі литовські і руські на чолі з Ольгердом на Київ. Розбив військо татарське, посадив Ольгерд правити у Києві князя Володимира, того що син його. Знову порушив Казимир домовленості з Литвою та напав на Волинь. Загарбав він тоді Холмщину та Володимир. І тому осів Любарт у Луцьку, де почав розбудовувати свій замок. Після смерті Казимира повернули собі втрачені 4 роки назад землі литовські князі.
Смерть великого князя спричинила розлад між князями. Залишився Любарт наодинці перед польсько-угорським військом Людовика, а тому швидко пав перед загарбниками. Став Ягайло спадкоємцем Ольгерда. Була передана земля сіверська князю Коребуту Ольгердовичу. Захопив Кийсь тут вільно і проголосив себе князем великим. Відтоді почалася боротьба між Кийстутом та Ягайлом. Підняв військо проти Кийстута князь сіверський Коребут і розбив воїнів Кийстута, що йшли скидати його. В році тому ж побачили мазовчани слабкість Лютовську, захопили Берестя та Дорогочин. Кийстут же був схоплений Ягайлом та знайдений повішенням. Вітовту же, його союзнику, вдалося втекти. Об'єднавшись з хрестоносцями та склонивши на свою сторону жамойців, Вітовт знову виступив проти Ягайла. Зрештою примирилися князі. Уклали князь Ягайло та королева Ядвіга Кревську унію, що об'єднувала Польщу, Литву та Русь в одне королівство. Прийняв Ягайло католицтво, почалося впровадження латинської віри серед литовців. Рушила Ядвіга у похід у Галичину, де угорці сиділи. Закріпилася відтоді Галичина за королівством польським. Довга війна закінчилася. Знову чвари охопили землі княжі. Йшла війна між Вітовтом та Ягайлом до року 1392-го, до самої угоди Острівської, за якою ставав Вітовт великим князем литовським і руським у підданстві Ягайловому. Змістив Ягайло Коребута і став Федір Любарт князем сіверським замість Волині, яку Вітовт забрав собі. Одержав Скиргайло трон київський, посунувши Володимира Ольгердовича, що потім був направлений до Слуцька. Був князь київський у Вишгороді на бенкеті у Фоми і на сьомий день після того помер. І після того було відправлено Івана Гольшанського до Києва. Відправився Вітовт у похід до Чорного моря, на березі якого заснували вони місто Коцюбіїв або Кочубей. Страшна трагедія сталася. Перехитрив русько-литовське військо цар Золотої Орди. Була битва страшна і був змушений тікати Вітовт з поля бою. Почалася війна між литовсько-руською державою та Московією. Була вона років з два і закінчилася на річці Угрі. І підписали вони вічний мир, який вік не протримався. Призначив Константинопольський патріархат митрополитом Руси грека Фотія, який втік у Московію Тартарську. Об'єдналися поляки, литвини, русини та татари проти тевтонців та розбили їх. Прославився у тій битві лицар український Іван Сушик. За хоробрість свою та відвагу отримав три села у землі Галицькій. А далі багато чого ще було, але то мова вже іншого часу.